Призначили вам субсидію або ж відмовили, віднині можна буде дізнатися про це на веб-порталі Пенсійного фонду України. В особистому кабінеті порталу електронних послуг повідомили, у фонді потрібно авторизуватися за допомогою електронного підпису або через Дію. Після чого в меню зліва вибрати рубрику «Мої повідомлення». Саме там буде ухвалене рішення про надання або ж відмову вам у житловій субсидії. З нами на зв'язку Дарія Марчак, перша заступниця міністра соціальної політики. Пані Дарію, вітаємо. Доброго ранку. Кабмін ухвалив рішення про суттєве спрощення процедури оформлення житлових субсидій. А поясніть, будь ласка, детальніше, про що саме йдеться? Ключова новація полягає в тому, як Пенсійний фонд, як орган, який призначає і нараховує субсидії, буде отримувати інформацію, необхідну для такого призначення. На сьогодні діючий механізм працює таким чином, що родина для того, щоб призначити субсидію, щоб її призначили субсидію, має заповнити заяву та декларацію, в якій зазначити досить детальну інформацію як про членів домогосподарства, так і про доходи родини, також видатки, зокрема, видатки на всі житлово-комунальні послуги, які ця родина отримує. І це означає, що по кожному надавачу житлово-комунальних послуг треба подати детальну інформацію, обсяг наданих послуг, реквізити надавачів. Тобто зробити такий достатньо суттєвий обсяг роботи на боці домогосподарства. Минулого тижня уряд ухвалив постанову, яка з моменту технічної реалізації дуже спростить весь механізм. Тому що родині не треба буде самі збирати всю інформацію. Їй потрібно буде уповноваженому члену родини, треба буде просто подати спрощену заяву, в якій зазначити членів домогосподарства, які зараз проживають в квартирі чи в будинку. А всю решту інформації Пенсійний фонд за рахунок обмінів даних з усіма органами влади збере самостійно. І це дозволить дуже сильно спростити і зменшити час, який необхіден родині для заповнення декларації. Також це дозволить зменшити час, необхідний для того, щоб призначити субсидію. Відповідно до нової постанови, субсидію, рішення про призначення чи непризначення буде ухвалено протягом 10 днів. І ключове – це те, що держава на ділі переходить до принципу, коли родині не треба приносити ніякі додаткові довідки чи інформацію, чи збирати самостійну інформацію, яка в держави вже наявна. Дарія, от ми зараз так говоримо, що так все легко буде, економія часу, не треба збирати всі довідки. Через 10 днів людині відмовляють, і автоматично у людини виникає питання, що точно зі мною вчинили несправедливо. Людина іде за місцем своєї реєстрації, вона може так вчиняти і піднімати питання про перегляд? Не просто може, ми спеціально передбачаємо, що якщо родині призначається субсидія, вона призначається за замовченням, родини просто про це повідомляють. Якщо з певних причин під час перевірки інформації з'ясовано, що за певними критеріями доходів родина не має права на призначення, родину буде повідомлено електронними засобами комунікації, які родина сама зазначить, чи це може бути Viber, чи електронна пошта, чи будь-який месенджер. І відповідно, член родини, якщо він побачить, що він не згодний з тими критеріями, які ми отримали за рахунок обмінів даних, то він зможе подати уточнену інформацію до органів Пенсійного фонду чи через центри надання адміністративних послуг. І таким чином оскаржити це рішення, дати більш детальну інформацію, яка може стати підставою для призначення субсидій. Новий порядок оформлення субсидій, він, зокрема, передбачає, що Пенсійний фонд сам перевірятиме рівень доходів, домогосподарства, обсяги, норми споживання компослуг, а фахівців достатньо для цього? Чи ця вся система і перевірки автоматизуються? Так, ключова ідея і мета – це автоматизація процедури прийняття рішень. Тобто будуть працювати алгоритми, не люди.
І якраз ці алгоритми, вони насправді працюють і сьогодні, тому що коли родина подає заяву на призначення субсидії, все однак через систему обмінів ми перевіряємо цю інформацію, зокрема через систему верифікації, бази верифікації Міністерства фінансів. Але ми робимо вже це постфактум. Зараз ми змінюємо процедуру. Тобто родині не треба буде подавати ту інформацію, яка і так все однак наявна в державних ресурсах. Але це буде робитись автоматично. Що ж, дякуємо вам. Дар'я Марчак, перша заступниця міністра соціальної політики України, була з нами в марафоні «Єдині новини».